вывезли тут по часу, да, а он вчера приехал трактор. Да, необорудована мусорка. Как так возможно? Обращався ця організація, що вивозить баки. Вони вивозять систематично цей АТП, чи як воно там називається. От. Вони забирають тільки те, що в баках, а остальне вони не забирають. А от все то, що накидано, більше, воно вивозилося після Пасхи зразу, чи після 9-го? Перед 9 травня було вивезено повністю, вони вбрали, ЖЕК наймав машину. Після 9-го ніхто не прибирав. Це сміття, за словами місцевих жителів, не вивозять вже більше 2 тижнів. Територія обслуговування належить до ЖРЕПу номер 13. Чому така ситуація, ми запитаємо у них. Ми всі своїми силами, скільки можемо, вивозимо, але ми вже не в змозі вивезти, але допомагаємо КТП вивезення цього сміття. А чому ви допомагаєте КТП вивезення цього сміття? Це ваша територія? Територіальна – це наша. Територіально наш, ну, по території, але сміттєзбірний майданчик КТП 0628. Будуть вивозити і сьогодні, і завтра, і в неділю. Думаємо, що до понеділка сміття вивезеться все. У ЖРЕПі номер 13 нам пообіцяли, що це сміття, що поза контейнерами, вивезуть до понеділка. В понеділок ми повернемось сюди і перевіримо їхні обіцянки. Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.